Існує багато такого, за що я готовий померти, але немає нічого такого, за що я був би готовий вбити. Махатма Ганді. 2 жовтня 1869 року у сім'ї звичайного торговця народився Мохандас Карамчанд Ганді, за життя названий Махатмою, що означає «велика душа». Ця людина зіграла виняткову роль у національно-визвольному русі індійського народу і стала відомою на весь світ. Він не створював своєї релігії, але сам багато в чому відповідає традиційним індійським уявленням про святого гуру. Кожна річниця з дня народження Ганді оголошена в Індії загальнонаціональним святом. Вироблена ним тактика ненасильницьких масових виступів проти влади перетворюється на основний інструмент боротьби. Особиста мужність Ганді, яку не зламали голодування, арешти і в'язниці, його близькість до народу завоювали йому любов і відданість мільйонів індійців. Ганді боровся за поліпшення стану низьких каст, так званих недоторканих. Він вів по відношенню до них термін «хариджани» – «божі діти», нині офіційно прийнятий у пресі і в урядових документах. Він невпинно виступав за рівноправність і політичну активізацію жінок, пропагував віротерпимість і прагнув створити товариство загального блага. Тож надихайтесь прикладами життя духовних лідерів та живіть у мирі.